Вітаю! Час новин. О цій порі з вами Марія Котенко. Спочатку коротко про головне. Вибух на спиртовій базі в Збаражі стався через порушення вимог пожежної безпеки, а також у випуску про таке. Вибух на спиртовій базі в Збаражі стався через порушення вимог пожежної безпеки. Сьогодні стартувала реєстрація електронних кабінетів для абітурієнтів. Декларації з сімейними лікарями уклали майже 70 тисяч тернополян. Вибух на спиртовій базі в Збаражі стався через порушення вимог пожежної безпеки при зберіганні легкозаймистих матеріалів, повідомив начальник управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. Поліцейські з'ясували, що вибухнула одна цистерна. Працівники спиртбази встигли втекти. Зараз слідчі проводять експертизи, щоб визначити, хто понесе відповідальність. Матеріальні збитки ще встановлюють, каже Олександр Богомол. Вантажний автомобіль приїхав, зливав якраз біоетанол, і саме тоді стався первинне запалювання, тому що вибуху не було. Спочатку загорання сталося, видно було витік спиртосуміші, люди всі встигли вибігти, і тоді стався перший вибух, потім пожеж. Слава Богу, не повибухали інші цистерни, тому що там було 500 тонн біоетанолу, і якби вибухнуло, це було б дуже проблематично. Зараз слідчі дозбирають матеріали, будуть призначатися відповідні експертизи, там дуже багато різноманітних експертиз, які дадуть якраз відповідь, де, що, коли було ким порушено, для того, щоб знати, хто понесе за це відповідальність. Зазначу, 23 червня у Збаражі на спиртовій базі загорілися резервуари з біоетанолом. Це спричинило вибух. На відеокадри за 23 червня горить склад Зарубинецького спиртзаводу у Збаражі. Щоб загасити вогонь, рятувальники залучили 15 одиниць техніки, 63 рятувальники та пожежний поїзд. Полум'я могло перекинутися на сусідні приватні будинки. Евакуювали майже 400 жителів прилеглих до спиртобази будинків. Поранених та загиблих немає. Далі кадри зроблені наступного дня після вибуху. На подвір'ї людей, які живуть близько до спиртової бази, потріскані вікна від високої температури, опечені дерева і квіти. Травмованих або загиблих внаслідок вибуху на спиртбазі немає, підтвердив начальник управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. Жоден із 17 медзакладів Тернопільщини, які надають первинну медичну допомогу, ще не уклав угоди з Національною службою здоров'я України. Відповідно, вони не можуть отримати кошти на лікування пацієнтів від цієї служби. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. У Тернополі таких медустанов є дві – Центр первинної медико-санітарної допомоги, який обслуговує доросле населення, та міська дитяча лікарня. Затримка за центром первинної медико-санітарної допомоги, керівники якого ще не зібрали пакету необхідних документів для підписання угоди з Національною службою здоров'я України. Другий медзаклад Тернополя, який має право надавати первинну медичну допомогу, міська дитяча комунальна лікарня, отримала ліцензію на медичну практику і має всі документи для підписання договору з Національною службою здоров'я України. Укласти цю угоду керівництво установи зможе лише одночасно із центром первинної медико-санітарної допомоги. Про це повідомив головний лікар Тернопільської міської комунальної дитячої лікарні Андрій Артемович. Він каже, ймовірно, обом установам вдасться підписати ці угоди у серпні або вересні. Тоді Національна служба здоров'я України зможе вділити гроші на пацієнтів, які мають підписані декларації з сімейними лікарями. На тих, хто ще не уклав угоди, гроші даватимуть з медичної субвенції. Документи ми збираємо самі. Чому може бути зараз затримка з підписанням угоди? Найчастіше це заклад не має ліцензії на надання медичної практики вже як комунального підприємства. Тому що зараз підписати угоду з Національною службою може не лікувальний заклад, а підприємство.
Наш заклад, наприклад, від листопада місяця перетворений з закладу в підприємство. І ми подали зараз ліцензію, і тільки ця ліцензія нам буде видана, ми зразу зможемо підписати угоду з Національною службою. Очікуємо, це от буквально на днях, що ми отримаємо ліцензію, і вже в другій хвилі ми підпишемо угоду з Національною службою. Сьогодні розпочалась реєстрація електронних кабінетів, через які абітурієнти подаватимуть заяви на вступ до українських вишів. Системою можуть скористатися ті, у кого є атестат про повну загальну середню освіту і результати ЗНО 2016, 17 або 2018 років. Подавати заяви до обраних вищих навчальних закладів у своїх електронних кабінетах абітурієнти зможуть з 12 липня. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Сьогодні тут видають останні атестати – медалістам. Усі випускники цього року самостійно підраховують свій середній бал атестата, щоб ввести його при реєстрації електронних кабінетів. Про це Міністерство освіти і науки повідомило школи листами 20 червня. Середній бал мають рахувати самі вступники і перевіряти вступні кампанії і голови цих комісій. Власне, щоб порахувати середній бал, потрібно додати всі предмети, які є, суму всіх предметів, і державну підсумкову атестацію, і порахувати і поділити на кількість предметів. Якщо, наприклад, з фізичної культури чи з іншого предмету зараховано, то він не рахується просто в загальну кількість предметів. Ну і округлення до 10. Сьогодні розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступу в вищі навчальні заклади для випускників. Ми зараз знаходимося в українській гімназії імені Івана Франка. Випускниця, медалістка, яка щойно взяла атестат, Єва Ільків спробує одразу зареєструватися. Я перевірила свій середній бал, щоб все сходилося, і в мене все зійшлося. І зараз я буду випробовувати свій особистий кабінет, буду реєструватися, щоб потім розставити свої пріоритети. Поки що система перевантажена і, напевно, потрібно пізніше пробувати ще раз. На сторінку інтернет-сайту Єдиної державної електронної бази з питань освіти у перший день реєстрації Єва увійшла за 15 хвилин. Для реєстрації їй необхідно зазначити адресу електронної пошти, пароль, дані з сертифікату ЗНО та дані атестата про повну загальну середню освіту. За реєстрацією Єви в електронному кабінеті спостерігають однокласниці Лілія Слободян та Люда Грибанюк. Прийшла подивитися, як робиться, як проходить цей процес реєстрації, бо я сама ще не знаю, ніхто не знає, і хочу подивитися. Зараз я спостерігаю, як мої однокласниці роблять електронний кабінет. Я поки не дуже ознайомлена з цією процедурою, але я вже перевірила свій середній бал. Протягом 40 хвилин система не реагує. Дівчина заходить на сайт по-новому і вдруге вводить свої дані. Результат є. Інформація прийнята і повідомлення про реєстрацію відразу приходить на електронну пошту заявника. Нам пішло на реєстрацію приблизно 45 хвилин і тепер залишилось тільки ввести всі інші дані і потрібно для того відсканувати документи. Зареєструвавши свій електронний кабінет, абітурієнти з 12 липня зможуть подавати в ньому заяви про вступ до обраних українських вишів. Цього року їх кількість для одночасного подання заяв зменшилася. Зміни Міністерства освіти і науки стосуються і коефіцієнтів для вступників з міських та сільських шкіл та підвищення прохідного балу до медичних вишів. Про це нам повідомила начальник управління освіти ОДА Ольга Хома. Що зменшилася кількість заяв, які вступники можуть подавати для участі в конкурсі на бюджетне місце. Якщо в 2017 році ми мали 9 заяв на 4 спеціальності, то цьогоріч ми маємо 7 заяв також на 4 спеціальності. І, напевно, що для вступників було найбільш болючіше питання – це 150 балів з 2 та 3 конкурсних предметів для вступу на 3 медичні спеціальності – стоматологія, медицина і педіатрія. Отже, вступники, які хочуть вступати у медичні заклади, мають розуміти, що їхній бал не може бути нижче 150. У держави є певні пріоритети до певних спеціальностей. Перше – це педагогіка і охорона здоров'я, де
вступники, які вступають у вищий навчальний заклад по цих спеціальностях, підписуючи угоду або договір про те, що вони готові протягом 3 років працювати у сільській місцевості або у містах, або у селищах міського типу, вони будуть мати вищий коефіцієнт і першочергово будуть зараховані. Навіть цей коефіцієнт зараховується, коли дані спеціальності у 2-му пріоритеті, а не 1-му. Тернопільська область буде мати коефіцієнт 1,02. Для сільської місцевості, хочу зазначити, тут є певна зміна, адже минулоріч були показники того, що велика кількість дітей, які навчалися у містах обласного значення, чи взагалі у містах, 11 клас закінчували у сільській місцевості. Цьогоріч ми бачимо, що сільський коефіцієнт буде для тих вступників, які зареєстровані в селах не менше 2 років до дня завершення подачі заяв про вступ та які в рік вступу здобули повну загальну середню освіту в школах, що знаходиться на території сіл. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Підприємство «Альтфатер» Тернопіль відновило вивіз твердих побутових відходів на Малачівське сміттєзвалище із 7 з 14 населених пунктів Тернопільського району. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Нагадаю, рішенням виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 12 червня цього року перевізникам заборонили вивозити побутові відходи на Малачівське сміттєзвалище через його перевантаження та обмежені можливості. Було проведено декілька нарад з головами даних територіальних об'єднань і пораховано було об'єми, які вони виділяються з села. І відповідно наші затрати, які ведуться, все чітко пораховано, щоб було без всяких там зауважень. І ми фактично вийшли на відповідні суми. Ці суми доведені до кожного селища, так, територіальні громади. На даний час досягнення домовленості з відповідними територіальними громадами, які приєдналися до спільної справи, виділяють відповідні кошти для отримання міського сміттєзвалища. Ми їм за це вдячні. В першу чергу це безумовно Бірки, Ходачків, Острів, Байківці, Петрики, Ступки. І я думаю, що всі інші, хто не приєдналися до нас, знайшли свої варіанти вирішення питань. Це також нормально, адже кожен повинен мати своє сміттєзвалище або інше вирішення для них доступне. Як вирішують проблему утилізації побутового сміття на території інших населених пунктів Тернопільського району, дізнаємося із завтрашнього репортажу. У селі Угринь Чортківського району сьогодні підраховують збитки після негоди, повідомила голова Заводської територіальної громади Людмила Павлінська. Зазначу, впродовж 29-30 червня злива затопила 6 підвалів домівок місцевих жителів, зірвала дах, вимила 2 городи та знесла 2 містки через потік. Досі та вечором то взагалі. Це городи жителів села Угринь Чортківського району. Через негоду тут повимивало картоплю, цибулю, положило кукурудзу, також нанесло багато сміття. Затопило город. В підвалі 32 дерева з підвалу винесли. Понаносило. Староста села Угринь Володимир Плішка каже, 2 містки через потік, які під час негоди знесло водою, відновили. Сміття і землю, які через зливу нанесло у село, розгорнули грейдером. Згодом їх вивезуть. Все, що викинуло на ту сторону, то це просто судно посередині, просто розлилося на 2 сторони. Дали вказівки зразу начальникам ЖЕКу, майстрам. Прибули зразу екскаватором, почали ліквідовувати. Вчора цілий день майже ліквідовували повністю стихію. Поставили цей мур, проглибили трошки. З тої сторони дуже-дуже багато було, теж проглибили, поправили дороги. Ганна Голод веде нас на своє подвір'я. Показує, злива затопила підвал. Стала буря, вітер і почав такий дощ, як з відра. І що їй то почало нести, і прийшла до кухні повну води.
В ямі повно води, мені не могли ні зробити. Аж тоді, як стихомірили, ми тоді все робили. А самі черпали воду? Ну, до сестру, а хто тут? Ну, сестра і Яноч йому було. І більше нікого нема. У зв'язку з стихійним. Петро Мирлавський показує, як вода вимила землю з подвір'я. Каже, дощ вибив стіну у літній кухні і затопив зерно. У цьому підвалі чоловік тримав картоплю і буряки. Зараз тут вода. Пішла гроза, замило кут хати, нанесло шар 20 см ґрунту, пісок, намул. І в зв'язку з тим в ямі з'явилася вода десь до 2 метрів. Затопило яму, зараз покажу. Також затопило подвір'я. Зерно намочила, от зерно стоїть, а я трохи виніс зерна, що сухе зерно зібрали, з дітьми вчора знесли. Остальне отут мокре зерно стоїть. За словами голови Заводської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Угринь Людмили Павлінської, ліквідовуватимуть наслідки негоди за кошти місцевого бюджету. Ми власними силами, наше комунальне підприємство і староста села Угринь спільно з мешканцями села ліквідовували цю негоду. Будемо старатися компенсувати, оскільки в нас є програма така спеціальна для надзвичайних ситуацій, прийнята в селищній раді. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. І до новин спорту. 4 срібних і 2 бронзові медалі привезли тернопільські спортсмени із всеукраїнського чемпіонату з пляжного волейболу для людей із вадами слуху. Змагання відбувалися у Києві, загалом у них взяли участь майже сотня спортсменів. Тернопіль представляли 3 команди у віковій категорії до 21 року. На фото учасники з Тернополя. І з тренером Петром Нікулюком стоять Софія Яцькова та Марія Михальчук, які зайняли 2 місце. На цьому фото переможці з тренером. Детальніше розповідає тренер з волейболу дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт» Петро Нікулюк. Яцькова Софія і Михальчук Марія. Вони боролися, вийшли в фінал і боролися за 1-2 місце, але там було, в принципі, важко боротися, бо з тої сторони команда з Одеси була дефолімпійська чемпіонка, проти нас грала. Великий досвід і зовсім інша гра. Інша команда в тій самій категорії до 21 року народження, тільки ми грали в іншій підгрупі. І так вийшло, що вийшли теж до півфіналу. В півфіналі ми виграли і вийшли до фіналу. У Вужгорода виграв закарпатської команди, вийшов до фіналу. І в фіналі грали з командою Києва, де також перемогли 2-0. Це Антонюк Вікторія і Чубата Вікторія. Хлопці у нас також перемігши в півфіналі команду з Кіровограда, вийшли до фіналу і боролися за 3 місце з Волині, команда з Волині. І на завершення випуску про погоду. На Тернопільщині потеплішає. Найближчі 2 доби дощів синоптики не прогнозують. Натомість температура повітря піднімається до 28 градусів тепла. Найближчі 3 доби погода на Тернопільщині буде обумовлюватися розмитим баричним полем підвищеного атмосферного тиску. Тому істотних опадів ми не прогнозуємо. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температури повітря вночі 3 липня 7-12 градусів тепла, в день 16-21 градус тепла. 4 липня нічні температури збережуться ще в межах 7-12 градусів тепла, день підніметься до 21-26 градусів вище нуля. І 5 липня нічні температури 9-14 градусів вище нуля, день 23-28 градусів тепла. 6-7 липня очікується проходження атмосферних фронтів, тому в день короткочасні грозові дощі, і температурні показники нічні коливатимуться від 12 до 17 градусів тепла, денні становитимуть 22-27 градусів вище нуля. У сусідній студії вже є моя колега Людмила Путь-Калець. Про що сьогодні говоритимете?
Доброго вечора, Марія. Сьогодні у програмі «Тема дня» піде мова про нововведення вступної кампанії 2018. Працюємо наживо, телефон студії 25 25 97. Зустрінемося одразу після прогнозу синоптиків. Марія. На цьому у мене все. Побачимось уже о 20:40. На все добре.